Я в житті, мабуть, бачив дуже багато машин, пригнав більше 1000, може ще набагато більше. Но такого стану я ще не бачив. Я вже роздивився кругом його. Нова машина, як каже В'ячеслав. Ось Wagen Caddy від власника. Дійсно нова машина. Єдине авто свіжопригнане в Україні. 1,6 МПІ бензин. Кузов весь в оригіналі, все склорідне. Вони зазвичай йдуть від фірми. А тут від власника. Подивіться на стан. Кузов, салон тупо новий. Музейний експонат. Ніби автомобіль щойно виїхав з салону. Автомобіль семимісний. Корозії, царапин, м'ятин, коциків немає. Я під враженням. Таких кадіків єдиний у продажу в Україні. 8-й рік, 193 підтвердженого пробігу, кермо, салон, все як нове. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте Василенка 21, ексклюзив.